Оце все для фронту. Бачите, як київська влада робить все для фронту. Сразу кажу, тут була нормальна дорога. Нормальна, абсолютно нормальна дорога. От, вона ще простояла би довго і нудно, але її вирішили перебудувати. Перебудувати, гепнути сюди купу денег. Бачите остановки, тут і людей немає. Крадуть, крадуть і крадуть, бачите? Безупинно. Кличко краде, краде і краде. Війна не війною, аби украсти, блядь. Блядь, кличка-то, іначе ніяк не скажеш. Чесно кажучи, 2 місяці назад я тут ходив, тут було все супер. От. От таке було з тої сторони, бачите? Оце копія. Це один. Отакі там були дорожки. Я не говорю, що це супер-пупер. Але мушу сказати, що такої якості 90% України немає. Оце отакі дорожки здерли. Отакі. І перебудували. Бачите? Більша частина України мріє про такі доріжки. Ну, поставлять плитку, дивіться. Оце чекає на черво. Це теж, бо я вже бачу, що тут будуть зривати. І будуть ложити отаке. Ну, те, що на чому можна вкрасти. У Кличка, мабуть, 10 заводів отаких по виробництву оце цього гавна. І він треба ж кудись його пристраювати. Дивіться, скільки техніки працює. Скільки техніки. Не на війну працює, не на захист України, а для того, щоб ця блядь кличкастая набила собі кишені і його шобла. Яка гарна акацієва алея. Ну, не алея. Може, була алея колись, а зараз тільки фрагмент залишився. Але гарні високі дерева, які вже верхушки позрізали, навіщо формували, кронували. Береза порівняні з акаціями. Тут немічно і маленьке. Бачите, аборигени теж прекрасно ростуть. От дивіться, в'яз, груша, клен. Все таке запущене, все таке ржаве, боїться, дивіться. Не дай Бог упретися, то можете полетіти туди. Запльоване, ржаве. Мать городовні русських. Київ. Спуск. Куда? Явно, що туди хтось ніхто не ходить. Попробуйте пройтися, подивіться. Смердить, мабуть, туалет зробили. Не хочу йти. Це центр, це самий центр Києва, дивіться. Самий, що не є, центр. Ще раз кажу, туалети в Ізмаїлі в мільйон раз. Фу. Фу. Страшенне, все страшенне. Оце завалиться, скоро впаде і ще когось приб'є. Ворони чувствують собі тут радость. Для ворон тут нормально. Наверху парк нічого. Це Аскольдова могила. Будемо дивитися, що тут.